Як допомогти британському прем'єру вистояти у складних політичних баталіях і що відтепер слугуватиме еталоном кілограму? Про це і не тільки у нашому огляді. Склянка віскі допомогла Терезі Мей пережити перемовини щодо Брекзиту. Про це британська прем'єрка розповіла місцевій пресі. Мей зізналася, коли повернулася додому після п'ятигодинних переговорів, чоловік налив їй валійського віскі. За словами прем'єрки, саме завдяки цьому вона прийшла до тями. Цього тижня британський уряд затвердив положення договору з ЄС щодо умов Брекзиту. Терезі Мей вдалося переконати більшість міністрів підтримати документ. Із космодрому Волапс в американському штаті Вірджинія успішно стартувала ракетоносій «Антарес», спроєктована в Україні. Саме в конструкторському бюро «Південне» та «Південмаші» у Дніпрі розробили та виготовили основну конструкцію першого ступеню ракети. Вона має вивести на орбіту космічний корабель «Сігнес». Його завдання – доправити на Міжнародну космічну станцію вантаж за важкі майже 3,5 тонни. Конструкція корабля не передбачає його повернення на Землю. Після виконання своєї місії він розпадеться у щільних шарах атмосфери. У Франції затвердили новий світовий еталон кілограма. Донині ним вважали циліндр з платини та іріді, який зберігався у Міжнародному бюро мір і ваги вже понад 100 років. На думку науковців, за цей час могла змінитися маса циліндра на кілька десятків мікрограмів. Тож відтепер кілограм визначатимуть через константу Планка, коефіцієнт, який пов'язує величину енергії кванта з частотою його випромінення. В майбутньому науковці та метрологи збираються взятися за інші одиниці вимірювання, насамперед секунду, і визначатимуть за допомогою атомного годинника.